Преодайте кое племя, преодайте коми места. Я чекаю на свои горе. Мне просто не мати сісти, написати свою промову. У мене немає дому. Такі люди, такі сути, за день свої бетоні сути, а день шахуватись, сухнути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотнями в тандемі зі своїми підсутками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Ти перший, ким діля сваю кол і більше. Але врешті, а втім, я б у мене будів. Я б лишила його на людей, на кутів. Я б пошила усіх, я не люблю кутів. Хай люди, такі люди, такі сути, за день свої бетонні сути, а день шикува. Сухнути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотнями в тандемі зі своїми підсотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.